то построили временку такую, ну, сейчас там ни штукатурки нема, ничего. Кровати он стоять, то люди тоже привезли кровати, но їх туди не можна все заносить. Слухайте, ну ви хоч трошки привели до тями. У брата там вообще? Ну те обіцяють, ну, да, строїть. А це свада, син мій. Волонтери дали газоблоки. Вікна дали. Двері самі купляли. Кришу самі зробили. Цей добробат шифером покрив кришу. А ті то чужто сусідня ж, да? Та сусіда оцей. А то? І то його сарай. Згоріло теж нахер. Ну, да, а в один день всі. Оце ці дві хати, Вєрина і Братова, це в один день, 17 березня. А ви тут були? Тут, в хаті був. Там два коти згоріли. Бо вони, я бачив, як під диван ховалися. Кури в хліві. Одна вижила куриця. До сусідки жила, потім сусідка до нас принесла і першу ніч лисиця вкрала її. Пережила бомбіжку, да? А тут лисиця. Півень залетів на вишню, да на вишні. Півня подарили нам, да. Півень на вишні ночував, а куриця крила обрізана і не могла залетіти. І вночі я й не чув, бо в мене прийомник там в гаражі, я в гаражі жив. А це ви тимчасово тут, да? В гаражі, я, ми з братом там жили. А потім переселив я його туди, назад. Бо. Ну, а ви сам? Чи їм дружина? Дружина живе віддільно. А, зрозумів. Ну, хату цілі ради видали, ну там хата така, криша тече, тазики підставляти треба. Так ви тут охороняєте? Ну, так, да, треба ж дивитися за цим. Але всі живі? Всі живі. Дружина в хаті була теж коли? Ні, не було, її вдома не було. Слава Богу, хоч так. Я ще два рази по документи забігав. Вона, дай документи, так я забіг, взяв сумку, виніс. Вона каже, це там ще одна сумка. Побіг я другий раз в хату, другу сумку виніс. А своє посвідчення учасника бойових дій, так і як я його призивав, не забрав. Мене з Афганістану ще учасник бойових дій. Ну, документи згорі ж є. Ксерокопія є. Ну і там у них же ж є документи в військкоматі. В військкоматі немає. Запрос треба робити в архів КГБ бивший, а зараз ФСБ. Ну хто ж туди запрос зараз буде робити? Ну так. Коли, в якому році, з якого, по яке я був в Афганістані. А що росіяни вам розказували? Отут спочатку, це першу ніч, як приїхали вони, з города заїхали, пушку затягнули в город, поставили за сараєм там. А тоді прийшли, вікна постукали, всі на вулицю. Ну, дівчата, бо нас тут, помимо нас і жінки, ще 12 чоловік з дому, з того двохетажного жило. І діти, і жінки, і хлопці. Всіх отут положили, вийшли. Морди на землю, руки за голову. Всіх положили тут. А я отак став. У нас не коліна тут. А ти чого не ложишся? Отець, а ти чого не ложишся? Кажу, у мене ноги болять. І не згибається права нога. А як ти спиш? Сидя. До мене ставили телефони. Вам зараз покажу, де що став. Одного розламали, два розстріляли. У кожен з хлопцем прямо коло голови, як бахнув. Над ухом йому. А, от оцей. Один точно розломаний. А тут ще розстріляний десь були. Чи мав вже позабирав хто? І розстріляний. Бо тут. Отут він лежав лицем сюди. А він положив телефони два штуки. З автомата бахнув. А ті телефони, що. Ну, знайшли ці смартфони, чи як, я в них не розбираюся. До одного забрали. Остальні дівчата, поки в хаті були, спіли заховати. Ну, вони так в хаті згоріли, бо вони як уходили від нас, ці дівчата, казали, ми вернемось, заберемо телефони. Ну, вони згоріли до того як. А мого ніхто не питав. У мене пережив бабофон. А він розряджений був, світу ж не було. Я його не брав, він в хаті лежав. Ну, як уходили, забрав. Ну, пережив росіянці. Ну. Сусідам теж забрали, Сашка телефон як ходив. А до цього до Льоні, де я через день закривав його хату. Вони перші як прийшли, перші як шманать прийшли. Прикладами в замок били, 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 не могли вибити замка. Вони пішли десь в сарай, знайшли лом, ломом вивернули двері. Ну я так через вікно дивився, то я бачив, ну таке, ну розміром як футбольний м'яч. В тряпки якоїсь, щось виносили. Ну, не багато, так у одного були, у трьох були, вони приходили. Все-таки мародьорили? Так. Да. Ну, я пішов двері ломом, тим підпер.
На другий день другі приходять, опять двері відкрили, пошастали, я опять пішов. Ну я чи кожен день, чи кожен день, чи через день приходив, їх закривав. Раз прихожу закривати двері, а там собака вже в хаті живе. На мене гавка. Вигнав собаку, ну по хаті так пройшов. А, вже ж перший в погреб не лазив, а потім другий чи третій. Там вже бачить погреб відкритий, і в погребі були. А сусіда не було, він уїхав? Не було, він у Києві. Ага, зрозумів. І таки хата і згоріла теж. Згоріла. Та його половина криші лежала у нас у дворі. Після першої міни, як бахнуло. А там ще у його... Спочатку той Урал у нас сюди приїхав, то Алиця під Алицею там стояли, вони щось ремонтували. А я так до гаража проходив, до... ну це ще до обстріла. Проходжу, бачу стоять, думаю, нахер ви тут здались мені. Уїхали, ну думаю, слава Богу, немає. Ну через 15 знов приїжджають, опять стали. Потім вони, не знаю, чи знали, чи переїхали з нашого городу, переїхали за сусіда, там сітку обвалили, переїхали до сусіда, поставили там за хлівом і мордою так під хату того Урала. Він там і згорів. А як почали взриватися там у його патрони, бо ми тут сусіда в цьому були, у дворі. Угу. Мене ще сусід питає, Вова, у тебе патрони були? Кажу, був десь на кухні один охотничий, з охотничого ружья. Ну, знайшов десь, приніс так, положив там на полиці. Да ні, не ті, пулі летять, а воно пулі до його ж у двір летіли. А взривателі, там взривателі були для мін 120 мм. Одного я тут знайшов біля стовпа, а в городі і в нас, і в Льоні там порозкидали. Я на кучу позбирав їх, під сливою положив, а жінка потім сапери ходили, до вона їм віддала. А що взривателі, я знаю, бо я в мінометній батареї служив в Афгані. Я водителем був, ну що, що таке взриватель від міни 120 мм, де я знаю. І машина так, так згоріла, ну, вони потім зачепили її, витягнули, забрали десь. Там казали, що десь на полі чи закопували вони цей свій металолом. Придурки, блядь. Приходили документи перевіряти. Уже цих не було в нас, що з цього ж дома, це про що потікали, вони вечором до нас прийшли. Де їх не було, ми з жінкою вдвох були вже, жили. Приходять документи, нате вам документи. Ну що, він подивився, бачить, що нема нічого в нас такого взяти. Поїхали. А, виходимо зі на вулицю, тут Урал стає навпроти. Один такий, ну, європейського вида сидить. А один узкоглазий за рулем, цей, що вони є ті, буряти чи хто. І почав до мене старатися українською. Добрий день. Ну, так же перекручено воно. А один здоровався за мною біля колодязя. Воду вони набирали біля того колодязя. Бо ми до цього ходили, а він тут. Іду, коли. Добрий день. Чисто по-українськи. Ну, я якось по телевізору вже потім чув, що один якийсь мужик. Казав, я сам родом з північних областей України, каже, я знаю, я там білорусів, багато хто по-українськи говорить. Може, це й був білорус. Ну, чисто по-українськи, добрий день, сказав. Не то, що цей бурят, ну, перекручений отак. А то чисто по-українськи поздоровав. Так, а ви коли в хату прилетіло, виїжджали? Ні. Ми тоді ми йшли зовсім друге місце, ну, хата згоріла, де. Угу. Йшли в друге місце, наче попросити. Це. А там другі жінки зустріли нас, каже, йдіть, ми вже позвонили, і це. Вам, вас там приймуть. Їх немає, вони виїхали, можете в їхній хаті пожити. Та ми пожили трохи там. А загиблих у вас тут на вулиці були? Азербайджанець чи армянин, я не пам'ятаю, хлопець молодий. Ну, його вбило на тій вулиці, оце, як вона зараз називається. На паралельній там, да? Ні, не паралельна, вона так іде туди, в центр. Соборна. Угу. Міна впала, він проходив з дівчиною. Дівчині нічого, а його насмерть. До його городі там поховали, а потім приїхали, ну, вже як наші звільнили, до... ексгумірували його, бо там же треба, це ж він іноземець, виходить. Ну, зрозуміло. А в його тут дівчина була. Ну, вона, як, вони на квартирі там жили, чи я не знаю, ну, його відкопали і відвезли в морг, на, щоб освідчитися на цю медекспертизу,
бо це ж треба в друге государство передавати. А що вони вам розказували? Чи ви з ними не говорили? Чи були випадки, що ви з ними говорили? От тут перші, от як положили хлопців, де один там був такий, а він ще прийшов. Ідійний, да? Да, і не то, що ідійний, ну і руки в крові в його були. От у вас хто-то коректує огонь, і за вас наші пацани гибнуть. Що він ще? А, Бучу ми вже взяли. Це було, не пам'ятаю, ну це почалося березня було. Це ще як, чи в лютому вони до нас зайшли. Бучу ми вже взяли. Можете не сумніватися, через пару днів і Києву візьмемо. Це їхній старший був. Ну так і десь, от до 40 йому було. Около 40, такий самий. Це ще і він же й розстрілював ці телефони хлопців. А так нічого, встанеш. Сподіваюсь, уже гниє десь. Я думаю, теж. А ці, ну, з ким нас прислали, нам сказали, на учення їдемо. Ми навіть не думали. Заставили нас контракт срочно підписати всіх. І сказали, ми на учення їдемо. Ми навіть не думали, що ми на Україну. Ну, вони всі так говорили, що на учення їдемо. А що вони скажуть? Ну, молоді хлопці були. У брата ж там в городі міномет стояв, бліндаж вони зробили собі. Ну, хорошо, на учення їхали, а тут вони ж стріляли. Вони ж, не тупорили, а з хати хто виносив? На учення приїхали? Сижу отут курю, вони ж, курити їх не було, вони ходили сигарети відбирали, табак. Ну, некоторі приходили, от побачив, що курю. Отець, дай закурити. Ну, короче, поділюсь, трошки табаку сиплю, от їм. А одні сижу курю отут, коли йдуть, я стояв, а бачить двері у Льоні розкриті, як він сказав. А, здесь уже вскрили. І мене ж побачив. А хто вскривав? Кажу, ваші солдати хто вскривав? Ну все одно пішли, пошастали, не знаю, що вони там брали. Я ж кажу, приходжу, то там все перевернуто в хаті було. То я двері опять підпер, поки не згоріло, то підпирав, ходив.